Вітаю вас на фестивалі водно-моторного спорту у Тернополі. За кілька секунд за моєю спиною відбудеться старт кільцевої гонки Ski Division. Це гонка на стоячих мотоциклах, у якій візьмуть участь кращі спортсмени із України, а також неодноразовий переможець чемпіонатів Росії. Отож, приємного вам видовища! Це в рамках фіналу чемпіонату України із аквабайку. Також у Тернополі сьогодні і завтра, окрім швидкісних дисциплін, змагатимуться також у фристайлі на гідроциклах. Не пропустіть екстремальне свято.
Зараз біля мене голова спостережної ради ПрАТ Опілля Ярослав Іванович Джоджик. Пивоварня підтримала водномоторний фестиваль, вона є генеральним партнером цього величного дійства. Чому саме вирішили підтримати в такий великий день, День Незалежності, саме це свято? Пивоварня Опілля є найстарішим підприємством Тернополя, яке є в центрі Тернополя, яке є окрасою міста Тернополя, яке сьогодні реалізує свою продукцію не тільки на Тернопіллі, по всій Україні. І дуже частими є випадки, коли нашу продукцію як сувеніру беруть, виїжджаючи за кордон. Тому ми не могли не підтримати фестиваль водномоторного спорту, такий спосіб сприяючи виведенню міста Тернополя на світовий і європейський рівень. Сьогодні я хочу побажати всім спортсменам прекрасних результатів, чемпіонських результатів, а тернополянам гарного відпочинку. Сьогодні величне свято, водночас День Незалежності України. Маєте можливість привітати наших глядачів? Безумовно, День Незалежності – це саме величне свято для кожного українця, тому мені хочеться привітати усіх тернополян, усіх українцям, побажати їм міцного здоров'я, щастя, всіляких гараздів, добробуту, і хай нас все оточує прекрасно, все те, що нас оточує, дає нам радість, дає нам наснагу, дає нам натхнення. Що для вас особисто означає це свято? Для мене це свято незалежності є днем, який привів до результату ту боротьбу, яку вели наші покоління, наші батьки. І цей День Незалежності дає нам велику надію не тільки на минуле, яке от ми 22-й рік незалежності, не тільки на сьогодення, яке не завжди є простим і таким би, яким ми хотіли його бачити, а головну надію дає нам на майбутнє, тому що тільки по-справжньому незалежна держава може бути процвітаючою, може бути потужною, в якій заможно живуть люди і щасливо живуть ці люди. Я дуже дякую вам. З нами був Ярослав Іванович Джоджик, голова наглядової ради ПрАТ Опілля, який і пивоварня, яка є генеральним партнером водномоторного фестивалю у Тернополі. Завершення другого заїзду склада і дивіжен контакт-шоп, де можна буде робити якісь прогнози. Попереду ще багато цікавого, а поруч зі мною головний суддя змагань водномоторного фестивалю Сергій Вишневський. Розкажіть, будь ласка, що ще чекає на глядачів, які прийшли і хочуть прийти до тернопільського ставу? Так, дякую за питання. Зараз глядачі можуть побачити ще швидкісні перегони у різних класах аквабайку. Потім швидкісний перегон на катамаранах. Це дуже теж цікавий перегон. У стандартній комплектації двигуни дозволяють мати швидкість десь під 130 км на годину. І перегон цікавий тим, що дуже-дуже
динамічний поворот ці класи суден можуть робити. А потім буде перегон у класі РН-2000. Це такий клас, у якому двигуни, з високофорсовані двигуни автомобільних виробників, і японських, і європейських, потужність понад 200-230 кінських сил, дуже великий гуркіт, дуже багато хвиль, бризг, так що запрошуємо подивитись, це буде дуже цікаво. Урочисте відкриття заплановане, знаю, на 7 годину. Що там чекати тернополянам? Ну, адміністрація і організатори дуже красиво роблять ці урочисті відкриття змагань. Це вже третій рік, і в нас було багато, того року багато було спортсменів з Європи, і вони були у захваті, бо це дійсно дуже урочисто, красиво, драйвово. Тож, якщо ви ще вдома, не зволікайте, приходьте до Тернопільського ставу, відпочивайте та насолоджуйтесь великим видовищем.